Мої вітання, час кримочуцьких новин на Алтаві. У Кримочуці вшанували пам'ять жертв Великої вітчизняної війни. У місті вже починають боротися з амброзією та до Кримочука везуть рідкісних голубів. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Завтра день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Цей день встановлено з метою всенародного вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих під час Великої вітчизняної війни, їх подвигу і жертовності. Сьогодні, напередодні сумної дати, біля меморіалу «Вічно живим» відбулася панахида та покладання квітів. Разом з представниками Кременчуцької громади схилила голову перед мільйонами невинних жертв і наша знімальна група. Подробиці з заходу пам'яті від Ніни Карпенко. На священному місці біля вічного вогню під захмареним небом зібрались ветерани, представники Кременчуцької громади, промислових підприємств, міські та районні посадовці, депутати, духовенство, щоб вшанувати пам'ять невинних жертв Великої вітчизняної війни. 72 роки тому світанкову передранкову тишу неділі 22 червня перервало ревище танкових моторів та смертоносно зловіщі вибухи авіабомб. Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. На знак великої туги і великого жалю та вічної пам'яті про полеглих у роки Великої вітчизняної війни єпіскоп Кремінчуцький Лубенський Миколай відслужив поминальну панахіду. Пам'ять і любов, яка в наших серцях, вона завжди буде залишатися з нами, і ми будемо пам'ятати ці страшні роки і цю пам'ять. И всегда возносить за них молитвы, чтобы Господь простил их прегрешения и вселил в райских обителях. Саме нашому народу світ завдячує за мужність і героїзм, виявлені у смертельному двобої з фашизмом. Ніхто не має права забути, що трагедія 41-го поклала початок переможному травню 45-го. Схилімо ж голови перед мужністю і нескореністю нашого народу в ім'я мирного життя на землі. Хвилину пам'яті продовжує триразовий постріл у вічність на честь безсмертного подвигу героїв. 27 мільйонів життів було віддано за перемогу, тож вічна їм пам'ять і шана у квітах і наших серцях. А наш святий обов'язок – оберігати спокій і злагоду в суспільстві задля майбутнього. Бо не дай Боже такому страхіттю повторитися. Вшанувати пам'ять загиблих у війні, приспустивши державні прапори у день скорботи 22 червня. З таким проханням міська влада звертається до керівників установ та підприємств міста. Також усіх кременчужан запрошують завтра о 10 ранку долучитися до всеукраїнської хвилини мовчання на знак вічної пам'яті про загиблих у Великій вітчизняній війні. Автомобілісти зможуть підтримати державний захід, зупинивши автомобілі та увімкнувши звукові сигнали. Видивитися кременчуцькі новини до інших тем. Ще на пік цвітіння амброзії та про небезпеку її пилку вже застерігають санлікарі та закликають усіх її знищувати. Питання обговорювали сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі. Сьогодні в місті загрозливо розповсюджується амброзія, що є небезпекою як довкіллю, так і здоров'ю людей, переконаний начальник Кременчуцького міськрайонного управління санепідемслужби Сергій Кузьменко. Алергіки вже стоять на порозі поліклінік. Необхідно, особливо на цей період, це липень, я повторюю, і серпень місяці, активно проводити видалення, знешкодження цього алергену, цієї алергенної рослини, і особливо на території приватної забудови, на території багатоповерхової забудови. Ну, це також повинні і мешканці міста, і управляючі компанії, і фактично всі цим займатися. Раніше амброзія починала цвітіння середини липня. Цього року значно раніше. Кожна рослина амброзії виділяє мільярди пилкових насинин, які переносяться вітром на відстань до 50 кілометрів. А потрапивши в органи дихання, викликає слизотечу, погіршується зір, підвищується температура тіла. Діапазон пристосування цієї рослини дуже великий, а людина своєю недбалістю та безгосподарністю створює найсприятливіші умови для її розмноження. Поширюється амброзія насінням, яке зберігає свою продуктивність
продуктивність до 40 років. Зараз надзвичайно важливо знищити навіть найменші вогнища амброзії. Комунальники запевняють, що вже працюють в цьому напрямку. Ті підприємства, за якими закріплені відповідні території, тобто управляючі компанії, благоустрій Кременчука, там систематично проводиться робота по видаленню цих карантинних рослин. Звичайно, ще є багато територій, де необхідно продовжувати таку роботу. Але робота ведеться, ми її підслідковуємо, контролюємо. Міський голова Олег Бабаєв дав доручення спеціалістам управління благоустрою міськвиконкому проводити постійну роботу щодо виявлення порушників санітарних правил та застосовувати до них заходи адміністративного впливу. Згідно зі статтею 105 Кодексу України про адмінпорушення, неприйняття та ігнорування заходів по знищенню карантинного бур'яну тягне за собою накладання штрафу як на посадових осіб від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів, так і на громадян від 3 до 10. Фахівці стверджують, ефективніше амброзію виривати з корінням. До цвітіння, а це саме той час, постійне скошування, аби рослина не формувала насіння. Тож всі на боротьбу з амброзією. Пішохідна доріжка уздовж 10-ї школи у жахливому стані. На це під час вчорашнього відвідування пришкільного дитячого табору звернув увагу заступник міського голови Віктор Калашник. Знає проблему та поділяє стурбованість посадовця і директор школи Наталія Мамон. Проте керівництво школи не в змозі вирішити це питання самостійно. І Віктор Калашник доручив начальнику міського управління освіти Геннадію Москалуку терміново підготувати відповідне клопотання на ім'я міського голови Олега Бабаєва. Прошу первоочередно вирішити питання про підходи до школи, ремонт підходи до школи, які знаходяться в жахливому стані. Про те, як розв'яжеться це питання, ми обов'язково розповімо в одному з наших наступних випусків і продовжуємо інформацію від служб оперативного реагування. На вулиці Сербіченка правоохоронці виявили близько 300 кущів конопель, а студент звинуватив свого викладача у вбивстві. Докладніше Тетяна Андрієва. В селі Омельник Кременчуцького району через власну необережність 70-річний чоловік ледь не спалив власну оселю. Повідомлення про пожежу надійшло на 101 близько 11 вечора. Як стало відомо, викоривши цигарку, дідусь не загасив її, а залишив в літній кухні. Через отой злощасний недопалок спочатку зайнялись домашні речі, а потім вогонь перекинувся і на стіни кухні. Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу, і завдяки цьому вогонь не перекинувся на житловий будинок. У Кременчуці продовжують палати автівки. Вчора близько 21 години вечора вщент згорів автомобіль BMW чорного кольору 1986 року випуску, говориться в повідомленні прес-служби Кременчуцького відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Автомобіль загорівся під час руху. Господар BMW самотужки намагався загасити вогонь, але марно. Наразі причини пожежі встановлюються. Вчора працівники кримінальної міліції у справах дітей Крюківського райвідділу міліції встановили факт незаконного вирощування наркомісної рослини, а саме коноплі. Близько 300 кущів конопель було виявлено та вилучено у домоволодінні 42-річної жительки Крюкова. Правоохоронцям жінка пояснила, що рослина виросла на її присадібній ділянці самостійно. Так це чи ні, в подальшому будуть з'ясовувати слідчі. Дії даної жінки підпадають під ознаки злочину, передбаченого кримінальним кодексом за частиною 1 статті 310, за що передбачене покарання штрафу від 1700 гривень до обмеження волі на строком до 3 місяців або позбавлення волі на строком до 3 років. Минулої п'ятниці до кременчуцьких правоохоронців по лінії 102 надійшло повідомлення про те, що викладач одного із вищих навчальних закладів Кременчука скоїв убивство студента цього ж закладу в одній з учбових аудиторій. Опергрупа виїхала відразу на місце. Повідомлення не підтвердилося, тож став шукати молодого чоловіка, який телефонував. Пошуки тривали майже тиждень і у четвер злісного наклепника затримали. Ним виявився 17-річний учень першого курсу цього навчального закладу. Правоохоронцям відомо, що він виховується в неблагополучній сім'ї. Можливо, саме це стало причиною його такої неадекватної поведінки, але ж дії даного молодого чоловіка підпадають під частину 1 статті 283 Кримінального кодексу України «Неправдиве повідомлення про злочин». За дане протиправне діяння, законом передбачено покарання у вигляді штрафної санкції або обмеженням волі на строком до 3 років. Які товари кременчуцьких виробників гідні відзнаки «Полтавська марка»? Про це дізнаємося за 2 місяці з підсумків конкурсу якості продукції місцевого виробництва «Полтавська марка». Можливо, учасниками цього конкурсу стануть ті підприємства, що постійно беруть участь у традиційному сорочинському ярмарку. Цьогоріч ярмарок проходитиме з 20 по 25 серпня. Хочеться запропонувати усім нашим провідним підприємствам і малим підприємцям взяти участь у національному сорочинському ярмарку і якнайкраще представити нашу продукцію. Також у цьому році вперше за розпорядженням голови облдержадміністрації впроваджується
Полтавський обласний конкурс якості продукції під назвою «Полтавська марка». Конкурс буде проходити в два етапи. Підготовчий етап, який відбудеться у серпні місяці, і основний етап, який буде у вересні. Реєстраційний внесок складатиме 30% мінімальної заробітної плати за одну одиницю товару. Конкурс буде проводитись в таких номінаціях. Це продукти харчування, промислові товари широкого вжитку, ті, які для населення, також товари виробничо-технічного призначення і, звичайно, найкращі вироби народних промислів. Хотілося б, щоб від нашого міста, яке в цьому році святкує свій 70-річний ювілей визволення від німецько-фашистських загарбників, щоб продукція наша була представлена якнайширше і найкраще здобула найперше місце. За додатковою інформацією щодо участі в конкурсі можна звертатися до Управління розвитку підприємництва, торгівлі, побуту та регуляторної політики за телефонами 300-60-243-07. Культурна програма на вихідні. До Кременчука везуть голубів на виставку. Вона відбудеться у понеділок, 24 червня, на алеї атракціонів у парку Придніпровському. Початок о 10 ранку. Приходите, пожалуйста, приводите своих детей, будут разнообразные породы голубей. Наша порода голубей, кременчугские, крюковские, узбекские, павлины. Всевозможные птички будут, и амадины, и фазаны. Будет очень увлекательно и будет очень... будет также приедет гость из Германии, привезет редкостных птиц. Ну, будет интересно. Виставки голубів стали у нашому місті вже традиційними. Щороку до Кременчука з'їжджаються голуб'ятники не тільки з України та Росії, а й навіть Польщі та Німеччини. Та й Кременчуку є чим похвалитися, зокрема, двома унікальними розведеними саме у нашому місті породами – кременчуцькими та крюківськими голубами. Організатори виставки переконані, що у понеділок городяни побачать багато цікавого, та ще й на День міста обіцяють вразити кременчужан великою виставкою голубів всеукраїнського масштабу. І про спорт. Вчора в офісі професійної футбольної ліги України відбулося засідання Центральної ради, на якому, зокрема, йшлося і про проекти та формат проведення чемпіонатів першої та другої ліг сезону 13-14 років. Остаточне рішення буде ухвалене 26 липня на конференції професійної футбольної ліги України. Сьогодні ж маємо попередні дані. Склад другої ліги може змінитися через ризик зняття деяких команд зі змагань або у разі незадоволення апеляції ФК «Жемчужина Ялта». Нагадаємо, цей клуб подав апеляційну скаргу на рішення комітету ФФУ з атестації футбольних клубів. Раніше відповідний комітет позбавив ялтинців атестату на право участі у змаганнях серед команд клубів другої ліги за невиконання фінансових зобов'язань. Адміністрації ПФЛ доручено підготувати пакет документів та передати контрольно-дисциплінарній комісії ФФУ. Остаточний склад ліг розглядатиметься конференцією ПФЛ, яка відбудеться 26 червня 2013 року. Крім того, у ході засідання маркетинговим партнером ПФЛ визначено товариство з обмеженою відповідальності «Ліга футбол», співпраця з яким розрахована на 4 роки. Також члени Центральної ради затвердили кошторис надходжень та витрат ПФЛ у сезоні 2013-2014 років. Друга ліга, де Кременчук представлений командою МФК «Кремінь», повинна перейти в інший формат – єдиної групи із 20 команд. Добре відомі кременчуцьким оболівальникам Головківський «Украгроком» та Свердловський «Шахтар» вибороли право виступати у першій лізі. Новачки другої ліги цього сезону – це Київська «Оболонь Провар» та Миколаївська «Енергія». Футбольний клуб «Полтава-2 Карлівка» у сезоні 2013-2014 років припиняє співпрацю з ФК «Полтава» у якості фарм-клубу команди першої ліги. Далі колектив виступатиме самостійно під назвою «Футбольний клуб Карлівка». Наші земляки Кременчуцький «Кремінь» після нетривалих канікул повинні зібратися вже на наступному тижні. Тоді матимемо можливість дізнатися про плани клубу на сезон 2013-2014 років. Завтра о другій половині дня у Кременчуці можливий короткочасний дощ з грозою. Температура повітря упродовж доби коливатиметься від 17 градусів вночі до 28 в день. У неділю на свято Трійці синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють нам гарну і суху погоду. Кременчуцькі новини вітають вас зі Святою Трійцею. Нехай цей день принесе вам радість, а душа наповниться тільки світлими почуттями. Гарних вам зелених свят. Побачимося уже у вівторок. Щасти!